Основне керівництво обласної поліції переатестацію вже пройшло. Для них її проводили у столиці. Цього разу розпочали перевірку середнього керівного складу. Зараз у нас проходять це замістителі начальників відділів і відділень, а також начальники самостійних відділів, таких як, наприклад, відділ комунікації, відділ зв'язі. От ми проходимо зараз. Це лише один з етапів – тестування. Після цього претендентів очікує співбесіда із представниками спеціальної комісії. Вона і буде виносити остаточний вердикт. Зараз же перевіряють загальну ерудицію, знання основ законодавства, а також є тест на благонадійність. Поліцейські кажуть, що зустрічаються і досить складні запитання. Сама трактовка питань була змінена в законодавстві. Ну, необхідне логічне мислення, щоб відповісти правильно на даний вопрос. Тестування проходить понад 400 поліцейських з трьох областей країни. Крім нашої, це ще Кіровоградська та Запорізька. Спостерігачі від громадськості кажуть, все проходить спокійно, ніяких нарікань з боку поліцейських немає. Хіба що в залі трохи задушно. Якщо виникають питання, кожен пояснить і зробить це як потрібно, ну і розкаже, якщо в когось там проблеми виникають з технічною базою, а так все спокійно, ніяких не було, вже дві секції, дві групи пройшло, ніяких не було ні зауважень, ніяких не було ні проблем. Результати переатестації стануть відомі вже під час наступного етапу – співбесіди. Але коли він буде, поки що не зрозуміло. Сергій Філіпов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.